І маємо подробиці втечі інфікованого з лікарні Кривого Рогу. Це сталося 16 квітня. Під час обходу чоловік відштовхнув санітарку і втік. Нагадаємо, що хворого на COVID-19 госпіталізували минулого тижня. Його зупинила поліція на блокпості з Дніпра. Швидкий тест на коронавірус дав позитивний результат. Чоловіка 1963 року народження і без певного місця проживання помістили в ізольований бокс. На думку голови Дніпропетровської облради, втікачеві пощастило, адже поліція якраз тоді припинила охороняти медичний заклад. Станом на 17 годину 17 квітня втікача досі не знайшли, а навколо міста працює 7 блокпостів. За два дні до цього вона покинула територію, тому що це було, ну, скажімо так, це було пробне рішення. Тобто було мнення, що треба не пугати поліцію і пацієнтів, які там знаходяться. Тому зараз ми, мабуть, зрозуміли, що це рішення ошибочне. Тобто доведеться пугати, доведеться, щоб поліція стояла.